Так, друзі, усім привіт! Вітаю вас в осінньому першому влозі. І цей влог буде про ясіна 1 вересня. Це останній перший дзвінок її, 11 клас, випускниця. Зразу хочу сказати, що в нас не буде вишитої сукні. Пам'ятаєте, вам показувала, що вишиваю сукню Яніні? Ось, я не встигаю, тому що там дуже великий об'єм роботи. Ну і я не встигла її вишити, цю сукню, я дуже хотіла, але я потім подивилася на об'єм роботи, подивилася на свої можливості, зрозуміла, що вона в цій сукні піде на останній дзвоник, на закриття навчального свого періоду, коротше, на останній дзвоник вона піде в цій сукні. Може, ще якась буде подія класна. Ну, я думаю, що за місяця 3-4 я цю сукню її вишу. Ось. Так що сторін, але вона гарно виглядала, ми обіграли це коралями, там її стрічку зелену намотала на волосся. Вона вдягнула просто білу сорочку з такими воланами красивими, спідничку нашу таку бежевеньку, що у нас є в продажі, до речі, вона дуже гарно виглядає. Ну, гарно виглядала, бо буду показувати вам перший дзвоник і знаю, що почну зараз питати, чому діти всі вишитому, а я як москаль не вишитому, тому що я не встигла. А купувати зараз сорочку... Ну, не доцільно, тому що вишиваю. А в нас є якась, ну, а в нас є сорочка, але цю сорочку вона не хотіла одягати. Коротше, вона її не пасувала. Пару раз вона в ній була, вже не хоче. Ось так. Коротше, усім гарного перегляду. Зараз вам покажу її перший, останній дзвоник. Вона випускниця, 11-класника. До речі, чим класно було? Мартин Левчик пішов в перший клас в нашій же школі, а Яська випускниця. І вона там обмінювалася подаруночками, цікаво було. Там сьогодні було свято першачків, як мого похресника Левчика, так і випускників, моя Яська. Так що ми вже потім відсвяткували. Ну от, гарного вам перегляду. Друзі, нарвали нашу ожину, вона просто неймовірно солодка. Можна мати, коли цілий той був? Так, була ціла. Ну, з'їли, думаю, я вам згадала, що я вам її навіть не показувала. У нас реально велика класна ягода. При тому, що ми вже великі повиїдали, лишилася середня. Ну, але класна. Смачна, солодка. Потім покажу вам, як у нас ще... Ну, 2-3 дні і знову буде свіжа ягода. Бо там ще не достигла. Достигло ми зірвали. І ще є. То завтра залізти туди під сітку. Ой, а там та. Ми просто те, що знаєте, над аркою позірвали. А ще якщо залізти туди в кущі, в глибину, то там ще така ціла миска буде. Там такі три буде. Да, дивимося футбол. Сьогодні субота, вечір, 7:30. Дивимося футбол. Їмо ожинку. Так, друзі, сьогодні наш сніданок складається з тортиків, які зробила Світлана. Це сирник з динею, до речі, дуже смачний. І шоколадний торт. Рецептів я не знаю, просто показувала сьогоднішній свій сніданочок. Час летить неблаганно швидко, і особливо це відчувають сьогодні наші найстарші учні, 11-класники. Від хвилювання не забракне слів. Встрічай же школу нашу юнь крилату, найстарших наших школярів. Ми з радістю запрошуємо на свято. Зустрічаємо 11-й А-клас і класного керівника Качмар Ольгу Мирославівну. Зустріч.
Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Добре, перш за все, заки ми... Я ж Параганка, ваша подруга незмінна. Про мене ви згадаєте у школі неодмінно. Бачу, старші учні там усміхаються, бо зі мною дуже добре знаються. Сидіти над книжками сумно і нецікаво. Лінуватись – це найкраща справа. А я – почесний один бал. Хто з вас мене не заробляв? Найлучших тут багато, по всіяме освято. Здається, шановні, ви помилилися адресою. У нашій школі вам місця немає. Ой, та це всі так кажуть, допоки з першою тематичною не зустрілися. Чи вчити довжелезні правила і формули. Вельмишановна королево, гадаємо, вже час вручити наймолодшим учням нашої школи ключ до знань. Ключ до знань, малята. А що ото за ключ, неважко відгадати. Тож прийміть від нас сьогодні в дар. Не забувайте перше свято знань. Тепло і щирість наших побажань. А зараз 11-класники подарують вам танець. Суєцька. На каблуках зручно? Мене запало. О, голови твоєї не видно. Так, робимо фотосесію, дівчата. Чекай, тобі я на котах. А я вже щось виберемо з того. Моя кума. Міючка. Кума що, відвела дитину в перший клас? Так, відвела в четвертий, в перший. Третій раз у перший клас пішла. Да. Татко, ти що? Тоже завів. Шурик, подобається тобі пістолетик? Все, ми вже купили. Да. Вибери собі пістолетик. Пацан ба? Да? З кульками, там з якими змішаннями, коротше, буде бавитись. Знайкується. Ми приїхали в Балканський дворик з цієї родини. Будемо святкувати. Я скину останній перший дзвоник, а Левчика перший дзвоник. Данік пішов в четвертий клас. Все. Все, ще не дам. Ти грозний, так? Але я хочу, знаєш, там присісти. А за чого треба? А Данік який клас пішов? Четвертий? Четвертий. Все, нам принесли гаряче. Ми знімаємо, тому як вже розібрали. Ні, але тут ще можна. Таке все красиво. Я ж так наївся, що... Ні, ти знаєш, м'ясо... Так, друзі, ми на навчання. З кумою. На арені БІМ, на навчанні, екофорум. Зараз будемо прокачувати свої знання, отримувати. Тільки що, стрибали. Кума, дай їм завдання, хай перевірить.
у нас було запитання, скільки за секунду ти можеш прострибати разів? За одну хвилину, скільки разів? Ой, за хвилину. Та, до речі, напишіть в коментарях, скільки за хвилину ви можете прострибати разів, і ви будете шоковані насправді. Ні, спершу запишіть, а потім прострибайте і будете бачити, наскільки ви... Якби маєте інтуїцію. Інтуїтивно, так. Що ми себе всі недооцінюємо, ми завжди занижуємо. Ну, коротше, у нас же емоції, ми ж хочемо ділитися, розказувати. Так. Дуже круто. Людей багато, потім покаже вам з залу відео. А це буде ти сам? Такої перерви ви вже встигли познайомитись як мінімум із 5 незнайомими вам людьми чи бізнесами. Тому в контексті цієї розмови про знайомства, про розвиток і про партнерства швиденько нагадаю вам про тих людей, які вже реально імплементують своє партнерство і інвестування. Хорошо, значить, ми продовжуємо. І так, головна схема. От є сфера життя, яку ви хочете улучшити. Каждый раз, когда я делал пост, например, после обучения, почитал страницу книги, сделал 3 вывода, разместил пост с красивой фотографией. Оп, людям приятно, полезно. 1,5 миллиона подписчиков. Все. Именно так. Цилечка наша, подросла девчонка. Ходи сюда. Ходи, я тебя поглажу. Цилечка. Ну, ходи. Цилька, ты что не подходишь? Телефона злякалася. Виросла капець наша собака. Подвір'я. Це сьогодні вже 3 вересня. 3 вересня. Красота. Сьогодні хоч сонечко. Ну тепліше. Вчора було плюс-мінус тепло. Вчора ми ходили з Мартою на тренінг. Було прохолодно, вітряно. Сьогодні краща погода. Хочемо піти в ліс погуляти. Її вивезти в ліс, в нашому лісі нашому не було ніколи. І Лолка вже хоче. Ще думала відновити якийсь спорт. Не знаю. Треба щось займатися спортом. Да, тат? Я думаю, може взяти абонемент в аквапарк. І плавання, і зал, і все. Що скажеш? Тут свій аквапарк, по лісі треба гуляти. Так, добрий ранок, наш сніданок. Це яйце пашот, грінка, помідорчик. Я зараз хочу зробити ось так. О, красота, як я це люблю. Шепарує. Вірчика 2, ну він як мужчина, у нього 2 яйця. В мене 2 яйця, правильно? Всім смачно, хто зараз їсть. Я тут вишиваю. Дивіться, в мене тут лежить. Мій хлопчик. Дивимося якесь кіно. Я вишивала, і він до мене приліз. Значить, покажу, скільки я вже вишила, зробила манжетики. Ось такий манжетик. Мені такий дуже подобається. Ну, от кольористика мені подобається. Тут уже полосочку. Тут вишиваю і зараз пішла з другої сторони. Хочу так, щоб воно з'єдналося. Потім вже продовжувати. Кузінька. Кузька. Кайфушник. Така морда красна. Такуже. Так, татку зварив кашку нашим песикам. Дивіться, як вони товчуть. Лола і Циль. Смачно? Смачно. Циля взагалі любить домашню їжу, каші. Корм ні, правда? Лолка? Ну, вона все їсть, але від того вона більше кайфує. Лолка так, не дуже любить, але Циля їсть вона за компанію. Так, казала, о, подивіться, грушки наші. Грушки, дивіться, як вже повернули. Слухай, так по цей набрали, правда? Великі такі. Звісно, колись, коли це дерево було дуже маленьке, вони такі груші були великі. Хто мене дивиться давно, той пам'ятає.
Зараз вже плід менший, дерево стало більше. Ти пробувала виноград вже десь дійшов? Ще ні. Я пробувала, ще треба почекати. Ожинку покажу вам. Правда, я вчора знову її обібрала. Дивіться, як класна. До речі, зауважила, що тут вона чомусь плісневіє, Юрка, на арці. Чому? Чи то, може, від дощу було? Може бути, що було мокре, бо всередині вона прикольніша. Там її, до речі, теж є. Я вчора зарізала і обідрала її майже всю. Але ще будуть, ще бачите, є недостигші. Ось ягоди ще, які мають. Ті, що червоні. Та Циля, люби котівок, і ти її ні. Цилька, ти так виросла. Покажися. Покажися, дівчинка. Наїлася? Наїлася? Лапу даш? Ой, дивись, лапку мамі дала. Моя дівчинка. То? Гуча, у нас такий хальоний, гарний кіт. Так, да, Гученька, ти красунчик? Ти красунчик? Ти красунчик. Що це? Тікають від тебе котики, так? Тікають від тебе. Ти хочеш бавитися, вони тікають. Не розуміють тебе. Так, друзі, йдемо зараз в мою майстерню, тепер магазин. Кімната, де я продаю одяг. Складаю, продаю. Пам'ятаєте, це колись була ясіна кімната? Там, де була моя колишня майстерня, там зараз її кімнатка. І там відео є, як ми облаштували і як вона зараз виглядає. Комусь цікаво, приходьте в минулий влог. А зараз вам покажу свою майстерню-магазин. Ось ми входимо. Тут стіл поставили, крісла. Тут ми з Юрчиком сидимо, записуємо собі всі справи. Запасне крісло – це для нашої Янінки. Або коли я шию, це крісло туди ставлю, ми на тих двох сидимо. Ну, це третє крісло. Стіна металики ми лишили яськіні, тому що якщо їх забирати, тоді будуть дирки, наліпки, знаєте. Ось, повісила годинничок свій. Рамки, тут топи, зеркало, до речі, по дому хожу, так і мій лук домашній, до речі, похолодало, трошки похолодало, я вдягаю светрик і спортивні штанішки, джогери. Так, тут у нас топи, до речі, дуже зручно їх тут складати. Моя швейна машинка, це якщо треба щось підшити, підремонтувати, ну всяке буває. Ну і мої лялечки, звичайно, я ще шию свої лялечки. Стіл робочий, робоча частина 3 метри, дуже зручно. Тут мої викроїчки на ляльки. Левчик мій похресник. Це ще з його хрестин, до речі, оці от, дерев'яні букви. Тут у нас коробки нова пошта, більші-менші, ну це якщо замовлення йде від 3000 гривень, ну коли багато речей, тоді ми заправляємо, ну їх спакуємо в коробки. Пальмочка, дві штанги, тут все сукні і літній одяг. Робила з Юрчиком ревізію, і у нас є дуже багато класних літніх суконь. До речі, якщо хтось збирається їхати на море там зараз чи взимку, майте на увазі, в мене є дуже багато класних літніх речей. Тому що зараз в магазинах позабирали літо і тільки осінь і зима. А якщо хтось захоче там класні костюмчики, в мене є і костюми, і комбінзончики, і там спіднички, топіки, сукні. На літо в мене є одягу дуже класного і багато. Якщо хтось хоче там збирається поїздку на море, майте на увазі. Пишіть, що розміра мають бути. Ну, деякі є по багато розмірів, а деякі є вже по штучно. Ну, але пишіть, будемо з вами. Кому цікаво, пишіть. Так, ліхтарики ми лишили. Ось ці шав'яни тут були. Ну,
мені класно, я собі включаю, мені воно якось так весело. Мені подобаються вони. Ось. Тут в мене асортимент одягу. Джинсові юбки, джинси сірі, джинси голубі, джинси чорні, блузочки, там, куртки джинсові, спіднички, камізельки, светрики, юбочки, ну, в общем, ласіни, футболки. Ось там теж комплекти, костюми, все в мене порозкладовано. Тут теж є і спортивні комплекти, ті от газетні. Ось такий класний принцип, костюмчики спортивні, в зал. Ну, або бігати, або на прогулянку. Тут ще літні костюми поодинокі є, деякі полишалися. Тут костюмчики. Так, ось тут в мене шафа. Ми в коридорі поставили шафу, вона там дуже класно вписалася. Ось це йдуть светрики, а тут сукні. Ось ці от сукні, розтовочки всі в тій шафі. Ось. Тут ящики теж з одягом. Коробки, в коробках там всі аксесуари для моїх лялечок, для роботи. Ну, отак от виглядає кімнатка. Досить затишно. Ага, тут пресувальна дошка. Це якщо мені треба щось відфоткати. Паровий утюг, праска парова і два таких утюга. Один маленький, один стандартний. На вікні в мене пакети «Нова пошта», просто пакети кульки, пакувальна зона. Дуже зручно. Тут складаю, зразу пакую. Смітничок, лампа, лампа блогера. Я треба прийду розвернути. Ось вона, моя лампа блогера. Ось так. Ну, коротше, класна, затишна кімната. До речі, дівчата позавозила класних нових речей, кардіганів. І класні в мене є, знаєте, зараз сорочки довгі, типу кардигани. Кому цікаво, підписуйтеся на мою інстаграм-сторінку або вайбер, шопінг-група в мене є. Там повністю все розписано. В інстаграмі, до речі, зараз почала активно вести інстаграм, і там щодня викладає сторіси, там всі новинки, всі залишки, розміра, все там, ну, кому цікаво, там теж багато цікавої інформації, так що силочку вам залишу, все під відео. Кому цікаво, переходьте. Все, на цьому я буду своє відео закінчувати. Ще раз себе покажу. До речі, мене питалися за мою гульку. Як я роблю, до речі, да, було свідросло. Теж замітила. Ось таке. І просили відео, як я роблю гульку. В наступному відео вам покажу, як я її зашпиляю. Яська прийшла. Ось мені Настя кулачку подарив. Угу. Гарні. Вони просто завеликі, а в мене пальці більше. Ну, покажи. Нігтики, я не зробила собі. А мені так дуже подобається. Я собі зробила коротенькі. Дуже гарно. Сьогодні в центрі їду відпочивати. Ось так. Коротше, наступному волосся. Яська, як ми робимо гульку, поясни. Та що? На коротке волосся. Та так от зав'язуєте, отак от, отак. Так от там, хто хоче чолку собі цей, отак от зав'язуємо. Потім... А я роблю хвіст, наприклад. А ні, я отак зразу, потім резинкою. Я роблю хвіст резинкою і потім заколками. А я зразу отак от роблю собі резинкою, воно зразу таке об'ємне виходить, бо не зафіксовано. І тут от приколками. Приколочками просто зашпиляємо оцей вниз. Ну, а я ще чолку випускаю. В общем, якщо вам цікаво, я в наступному влозі. Пишіть, кому ще цікаво. Сьогодні, короче, я вам покажу. В центр з подружком, потім ми підемо на Лемки, то фестиваль у нас на зимній воді. Сьогодні? Так, сьогодні другий день. От. І я ж підем в центр, я так гарно хочу подітися сьогодні. Все. Кому сподобалось це відео, ставте пальці вверх. Всі силочки будуть під відео, кому цікаво. Кому цікаво одяг, все буде під відео. І до зустрічі у нових відео. Па-па. Так, і ще я вам хочу додати. Ще хочу додати, що, наприклад, коли ми щось робимо, все має бути задоволені. Чи ми вишиваємо, чи ми щось готуємо, чи ми щось зробимо. Якщо ми це робимо не в задоволення, значить воно нам не на користь і не потрібно. Тому, як я кажу, я буду вишивати стільки, скільки мені потребується часу. Взагалі я люблю робити всю роботу, яка йде в задоволення. Чим би я не займалася, що би я не робила.
коли я шию ляльки в задоволення, вони мені дуже класно виходять. Коли мені вже не хочеться, все, я припиняю. Я відмовляю, я говорю, що в мене немає. Ну, я не шию. У мене теж є моменти. Моменти, коли хочеться творити, робити щось. Я роблю. Коли не хочеться, я найду та не беруся. Тому і в житті так має бути. Все має бути в задоволенні. Що, доць? Зараз сусідка моя просить.